Хмельничанка Валентина Поліщук у своїй платіжці за тепло спожити у грудні економії не відчула. Казали, 23% мають бути, а було десь, ну, може, 10 з чимось, зовсім мало. Так що економія майже ніяка. Тетяна Койляк з Хмельницького теж каже, що економія на теплі у платіжці за грудень була невідчутною. Економія 112 гривень мені нарахували. Платила вже, мала заплатити 1070, але заплатила 900, не точно не пам'ятаю, 42 чи скільки. Ну, економія на кілограм м'яса, можна сказати, це невелика економія, ну, можливо, для людей економія. Я не відчула економії. Вимушені були виконати постанову Кабінету міністрів, але повернути обіцяних урядом 30% вартості тепла споживачам не змогли у Хмельницькому міському комунальному підприємстві «Хмельницьктеплокомуненерго». Про це розповідає заступниця директора підприємства Світлана Остапюк. Додає, у них діють тарифи, затверджені Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, ще у 2011 році, тож вони давно є збитковими. Відповідно до постанови Кабінету міністрів 1082 підприємства здійснило перерахунок нарахувань за грудень місяць у зв'язку з зменшенням ціни на газ. Ми зменшили своїм споживачам, населенню, в платіжках вартість плати за теплову енергію. Ну, в залежності від квадратних метрів квартири, десь отримали від 100 до 250 гривень. В залежності, яка там однокімнатна квартира, там 100 гривень, трьохкімнатна – 230-250. Це 12% від нарахування. Нагадаю, у Хмельницькому рішення про зменшення плати за тепло та гарячу воду, спожиту у грудні, прийняли на засіданні виконавчого комітету 9 січня, каже заступник міського голови Анатолій Нестерук. Додає, виконання постанови Кабінету міністрів поклали на місцеві бюджети. Для міського бюджету це ми маємо 11 мільйонів гривень зараз знайти, щоб компенсувати нашим теплопостачальним підприємствам, теплокомуненергозахідним тепловим мережам за те, що вони мають збитки за грудень місяць, зниживши цей тариф. Постанова уряду є популістською, вважає експерт з питань житлово-комунального господарства реанімаційного пакету реформ Святослав Павлюк. У 80% міст України тарифи на тепло і на воду є нижчими собівартості. 20-30% тарифу дотується з міського бюджету. Тому, якщо у нас зменшилася трошки ціна на газ, то ми теоретично, що було правильно зробити, зменшити оце дотування міста, щоб міські бюджети розвитку йшли, грубо кажучи, на модернізацію інфраструктури, а не на дотування тарифів. Фактично виглядає так, що уряд в рік виборів фактично приймає рішення, та він розповідає про те, що міста повинні скоротити тариф на 30%, інакше вони подлюки крадуть. І в результаті виходить ситуація, за якої мери, проте якось намагаються утримувати спокій в своїх громадах і планувати діяльність. Вони мають виламані руки. У січні перерахунку вартості тепла та гарячої води для хмельничан найвірогідніше не буде, каже Анатолій Нестерук. Якщо в січні буде таке саме рішення прийнято, знову за рахунок міського бюджету, то ми за 3 місяці з таким успіхом наберемо збитків 50 мільйонів 50 гривень, а це рахуйте, що новий побудований дитячий садок в місті. Нагадаю, наприкінці грудня уряд прийняв зміни до діючих постанов та надав право теплопостачальним підприємствам здійснити перерахунок плати за тепло та гарячу воду для споживачів з урахуванням зниження ціни природного газу. Президент України Володимир Зеленський тоді сказав, що ціна за газ зменшилася, а люди у своїх платіжках за тепло цього не відчули. Неля Шпулак, Віктор Кривий, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.